Зараз ми тримаємо курс місто Памукала. Це за 3 години від Фатхія на авто. Тож подивимось, що там цікавого є і чим це місто популярне. Ми приїхали в Памукале вже, на відомі термальні такі басейни, які ось там біліють ззаду. Так, і утворилися вони внаслідок того, що за століття ця вода стікала з гори, і оскільки вода містить мінерали, воно лишилося в такій подобі. Це теж унікальні такі басейни в Туреччині і досить відомі, і туристичні. Тому йдемо, спробуємо. Можливо, дозволяють навіть покупатися. Так, за квиток ми заплатили 130 лір, але він включає вхід сюди, на басейн, і плюс ще вхід в амфітеатр, в містечко, яке є неподалік, Античне, і Єраполіс. До речі, тільки тут запитуюсь про хес-код. Заставили нас розутися. Але таке дивне відчуття, тактильне. Ступаючи на пісок цю породу. Клас. Воно все таке біле. Століттями спускалася вода зверху донизу і утворилися ці басейни. Клас. Там, де ти прийшла, одразу мул став. Шуму наробила. Дивись, який краєвид. Ой, тут класно. А краєвид просто неймовірний. Це як якась казка. Казка номер 2 після Каппадокії. Вау. Ну, мені здається, що природа найгарніше може створити. Тут вода прохолодна, і тут людей не дуже багато. Ну, вона не дуже холодна, але така. Не тепла. Не тепла. Але там, де тепла вже. Наближаючись до басейнів з теплою водою, ми бачимо, що більше людей стає, ну, більше туристів. Вау, але тут класненько. О, як добре. Дуже класно. Мінеральна вода, каже. А це є ці славнозвісні термальні басейни. Звичайно, туди не впускають покупатися, взагалі зайти в них. Але вид їхній. Неймовірно, це нема що сказати. Якщо пройти трошки далі від цих травертин, то тут є ще такі, правда, вони закриті і класний вид відкривається. Містечко. Ой. Да, головне не впасти, не провалитися. Цих травертин тут купа з усіх боків гори.
вони без води, так? Так, вони тут без води. Щоб воду сюди не пускають зараз чомусь. Поблизу травертинових басейнів, де ми були, знаходиться античне місто Ієраполіс. Ось воно. Це його залишки. І позаду Віталіка знаходяться візантійські, південно-візантійські ворота, які саме зроблені з цих травертинових блоків. А це є гімназіум, ну, залишки того, що залишилося. І ця будівля відігравала значну роль даного міста, оскільки там проводилися фізичні вправи, займалися люди, а також навчанням. Відразу біля міста ці травертини починаються. Це схема Ієраполіса. Чи маленьке місто було? Там видно амфітеатр, агора, велика площа і травертини. Лев. Тільки ми не у Львові. Ми прийшли в музей Ієраполіса знахідок. Ура, музей! Саркофаг римського періоду. Друге століття. Боже, єгипетські дуже далеко стояли в сторонці. Єгипетські набагато раніше. Та я знаю. На Єгипетські. Комусь голову відбили тільки. Це є прекрасно, і ці басейни, і це античне місце. Ну все взагалі шикарно, тільки є одне але. Тут надзвичайно жарко. І ми вже 3,5 години ходимо під сонцем пекучим, палючим, і сил нема. Там вище в пагорбах є і гробниці якісь, але ми, напевно, вже до них не доліземо. Ось і амфітеатр. Класний вид. Ну що ж, на цій ноті ми будемо приємні, позитивні і гарні. Ми будемо прощатися з містечком Помокале. І прямуємо назад до узбережжя. За 2 години від Фатхіє знаходиться місто Мармарис. Можливо, хтось вже чув про нього, тому ми тримаємо шлях сюди. В принципі, вже майже доїхали. Там це такий популярний курорт, досить відоме місто, і зараз глянемо, що там такого цікавого є. Так, бо насправді знаємо ми про нього небагато. Те, що тут є також військові різні навчальні бази і величезний порт. Але побачимо, що крім цього є. Ми вже приїхали в Мармарис. Тут зупинились в центрі на парковці. Вона коштує 50 лір за годину. За день? За день, так. Година десь так само. Так, тут, в принципі, розцінки такі аналогічні. Так, і ми йдемо в центр, прогуляємось. Поки що дуже нагадує Італію. В старому місті такі дуже вузенькі вулички. Там пішохідні. Але теж багато віл, ресторанів. Це містечко таке гарне. Все цвіте, все зелене. Ці маленькі вулички такі дуже такі козі. Затишні. Затишні. Котики. Подобаю, як все цвіте. Тут ми підходимо до замку. Вхід за людину 27 лір. Такий замочок.
невеличкі. Це такий півострів, де Мармарис дуже довгий. О, стандартний музей. Це надмогильні плити античних часів. Поза старим містом Мармарис такий досить типове містечко турецьке. Схоже на Фетхіє, Анталію. Є тут ще такі танцюючі фонтани, але вони зараз не працюють. Куштуємо турецьку таку штуку. Як тобі? Це не пахову свою. Так, на любителя. Ще сподобався цей випуск. Залайкайте нас. Нам це подобається.